Доброго вечора. Ви дивитесь новини, в студії працює Денис Іванов. І ми розпочинаємо з анонсу найважливіших відеоматеріалів, які підготували наші кореспонденти на вечірній випуск ТНМ. Під час наради з головами обласних адміністрацій в Одесі президент України Петро Порошенко анонсував очищення у лавах правоохоронних органів, прокуратурі та СБУ. Починати очищення. Чи я дуже не подобається це слово? Боротьбу з корупцією. Ми будемо серед рядів силовиків. Чергову незаконну заправку викрили активісти спільно із нашою колегою Наталією Гічкаловою. А якщо у вас чек? А чеков нет. А можете виписати хоча б від руки? Не можу. Сьогодні вранці на 209-му кілометрі залізничного перегону Грейгово-Горохівка сталася пожежа локомотиву потягу. Президент України Петро Порошенко провів нараду з головами обласних та київської адміністрації в Одесі. Він відзначив важливість боротьби з корупцією, забезпечення безпеки громадян та залучення інвестицій. Ініціатором скликання наради став сам президент. За його словами, голови облдержадміністрацій мають обмінятися досвідом боротьби з корупцією. Вже зроблено перші кроки. Протягом 2 тижнів звільнено голову СБУ та кількох голів облдержадміністрації. Активізувалась Генпрокуратура та фіскальна служба. В боротьбі з корупцією президент закликав залучати громадськість. На його думку, це допоможе владі привернути людей на свій бік. Робота Одеського суду, точніше одного судді, показала прогалини в законодавстві, через які корупціонери знову опиняються на волі. Мова йде про внесення застави. Петро Порошенко був категоричний. Питання скасування можливості використання застави для корупціонерів є на сьогоднішній день дуже важливим завданням для Верховної Ради. І я ще раз звертаюся до народних депутатів. Прохання внести зміни до законодавства і позбавити можливості випускати корупціонерів, які взяти на гарячу. Президент позитивно оцінив резонансну спільну операцію СБУ та Генпрокуратури України із затримання корупціонерів у прокуратурі та відмітив рішучі реформаторські кроки в системі правоохоронних органів. Назвав патрульну поліцію, яка почала працювати в Києві і скоро запрацює в Одесі, візитною карткою українських реформ. Крім того, незабаром глава держави підпише закон про поліцію, який поставить крапку в питанні, хто головний – міліція чи поліція. Крім того, анонсував очищення в лавах правоохоронних органів, прокуратурі та СБУ. І починати очищення. Чи я дуже не подобається це слово? Боротьбу з корупцією. Ми будемо серед рядів силовиків. Першими опиняться за ґратами. Міліціонери, прокурорські, представники Служби безпеки України. Величезна кількість чиновницького апарату аж ніяк не сприяє боротьбі з корупцією. Як повідомив радник голови Одеської облдержадміністрації Олександр Боровик, лише у їхньому відомстві працює понад 800 осіб. Для порівняння, в адміністрації президента України працює трохи більше 400 чиновників. Така величезна кількість проміжних ланок в оформленні різних рішень і призводить до виникнення корумпованих схем. У нас тут система, коли практично, і ми всі об этом знаємо, і ми всі об этом говоримо. Все сделано для того, чтобы бизнес не смог работать, все сделано для того, чтобы обычному гражданину было трудно, и все сделано для того, чтобы коррумпированный чиновник ушел от ответственности. У прикордонних областях, до яких відноситься і Миколаївщина, так званою кормушкою є митниця. Як повідомив президент, наразі розробляється проєкт нового митного терміналу, де буде діяти заборона безпосереднього контакту між підприємцем, імпортером і бюрократом, і запроваджується новий прозорий офіс ефективних державних послуг. Крім того, президент виступає за відновлення кримінальної відповідальності за контрабанду. Гуманітарні вантажі повинні слідувати зеленим коридором. В той же час підакцизні товари, зокрема алкоголь і тютюн, знищувалися б на місці. І неочікувана заява прозвучала щодо транспорту контрабандистів. Петро Порошенко доручив вилучати для потреб військових транспорт, яким перевозилася контрабанда. Кожен з голів обласних адміністрацій повинен напрацювати свою схему боротьби з корупцією. У свою чергу, очільник Миколаївщини Вадим Меріков за результатами цієї зустрічі має намір скликати нараду з представниками правоохоронних органів, а також на майбутнє намагатися спростити бюрократичну процедуру. Дуже важливо, якраз відкрите вікно, про яке заявляв сьогодні губернатор Одеської області.
те центры, которые у нас работают, но им необходимо еще добавить максимум, вы знаете, вот того, чтобы люди могли как можно быстрее обрабатывать те документы, которые к ним приходят. За словами Вадима Мерікова, в області є інші проекти, яким потрібно допомагати, щоб ніякі фіскальні служби не створювали проблеми для їх реалізації. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Очистити місто від потенціальної небезпеки. Чергову незаконну заправну станцію викрили активісти громадського формування «Кордон». Протягом 2 років прихильники легкої наживи торгували дизельним пальним на території одного автопідприємства у промзоні Миколаєва. Це 5-та заправна станція, яку викривають активісти кордону протягом місяця. Кажуть, вона працює без реєстраційних і дозвільних документів. І таких у Миколаєві понад 500. Перевіряємо. Олександр-активіст бере каністру і рушає купувати диспальне. На таких заправках воно дешевше приблизно на 3-4 гривні. 100 гривень оператору, той тисне на кнопку. З вагончика не виходить, перестраховуються. За таку ціну сервіс не передбачено. А якщо у вас чек? А чеків нет. А можете виписати хоча б руки? Нема. А если у вас сертификаты на топливо, сертификаты есть, но они у хозяина, которого сейчас... Угледівши журналістів, працівник заправки зачиняється зсередини. Активісти викликають правоохоронців, працівників фіскальної служби та пожежних. Такі заправні станції дуже небезпечні, б'ють на сполох активісти. Адже, як правило, на цих точках ніякої техніки безпеки. Цистерни мають знаходитись під землею, а тут – під відкритим сонцем. Тут дуже небезпечно. В один прекрасний момент просто все може все бабахнути, і все паливо просто от потече і буде розтікатися по території. Тут буде така пожежа, що ну, реально з дуже великими серйозними наслідками. Це треба припинити. Поки чекаємо відповідні служби, до заправки під'їжджають автомобілі. Водії кажуть, подібні заправки їх влаштовують. Не тільки міняє всіх знайомих. А чому? Ну, во-первых, людям близько, не треба їхати далеко десь на проспект. Во-вторых, ціна. Я же вам сказал, качество и цена. А вы здесь давно заправляетесь? Ну нет, вообще-то недавно. И как здесь топливо? Так. На місце події з'являються працівники патрульної служби, слідчо-оперативна група, пожежні. Чоловік правоохоронцям не відчиняє, ті проводять зовнішній огляд, опитують активістів та свідків. Рятувальники ж спостерігають на відстані. Як з'ясувалось, їм у такі місця поки що зась. Встановлено обмеження на перевірку. Значить, вже більше 3, скажімо так, навіть років ми не можемо перевірити в повному об'ємі всіх суб'єктів господарювання. По даному факту, якщо у нас сьогодні вже є дана інформація, звісно, ми внесемо корективи. Тобто, определяя степень риска даного об'єкта, ми внесемо корективи і, відповідно, занесемо план роботи і, відповідно, будемо проводити перевірку цього об'єкта з усіма витікаючими слідствами. Одним доступ до подібних об'єктів забороняє закон, інших не пускає сам працівник заправної точки. Віконце відкрив лише податківцям. Люди відкрились спеціально нарушати закон, не зареєструвались як суб'єкти, не отримали касовий апарат. Факт реалізації підтверджує чоловік, тобто дав согласие зафиксировать свои данные протоколом допроса. Сам чоловік стверджує, він просто охоронець, а дизель продав, бо пожалів людину з каністрою. Попросив чоловіка відпустити йому 5 літрів, продав. Ну. А ви б не продали кусок хліба чоловіку, володаючому, із Донецької області, допустим, або з Луганської, там, де треба тримати кордон. Вже за відпрацьованою активістами процедурою податківці склали протокол та вилучили понад 1500 літрів диспального. В настоящее время физически оборудование невозможно изъять, но в дальнейшем будет приняты меры для выхода в суд для изъятия данного оборудования. В настоящее время следственным отделом, следственным управлением ДФС Николаевской области расследуется уголовное производство по части 1 статьи 204 «Незаконное». Та торговля під акцизними товарами. Заправну станцію, як і 4 попередні, закрили та опломбували. Питання, чи надовго. Активісти вважають, що цей бізнес кришують. По нашій інформації, то, що поступає, що налогова, прокуратура, це все кришує. Що кришує? Незаконні заправки, точки з металоломом, то, що в місті, то, що приносить прибуль. 3 тижні тому в один день активісти викрили 3 нелегальні заправні станції. Правоохоронці склали протоколи, а заправні колонки опломбували. Результат – 2 з них працюють. Пальне продовжують продавати без будь-яких дозвольних документів.
А вдруг вы работаете? Мы не работаем. Он велосипед притащил, говорит, давай я его туда поставлю и закроешь. А что вы снимаете? А, то есть, а документы уже сделали на заправку? Пока нет. Вот это ж последняя заправка ваша, это только что. Назад она была. Да вы что? Да мы же не закрывали, мы же помним. Прокурор області зізнається, правоохоронці і податківці не допрацьовують. Таких заправок, по нашій оперативній інформації, в місті Миколаєві понад 50. Якщо це брати в області, то їх не менше 100 буде. Тому ми зареєстрували кримінальне провадження по статті 204 Кримінального кодексу України щодо реалізації незаконно виготовлених підакцизних товарів, а також дизельного топлива, пального і газового конденсату. Ми проаналізували стан законності в цій сфері і з'ясувалося, що дійсно, як ви кажете, служба протидії економічним злочинам міліції практично бездіє. Вони закривають очі на ці порушення. Можливо, міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков погарячкував з розпуском даївців, адже перезавантаження вже давно потребує вся система правоохоронних органів. Наталія Ячкалова, телевізійні новини Миколаївщини. У Міненерго мають опрацювати нову енергетичну стратегію протягом найближчого тижня. Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк під час розширеного засідання колегії міністерства. До обговорення нової енергостратегії запросили і представників підприємств галузі – «Нафтогаз Україна», «Енергоатом», «Укргідроенерго», «Центренерго» та «Вугілля України». На порядку денному програми діяльності Кабінету міністрів України, коаліційної угоди та стратегії сталого розвитку «Україна-2020» за напрямком «Нова політика енергетичної незалежності». За офіційними даними, ці проекти дозволять, якщо не повністю, то хоча б на 70% відмовитися від закупівлі нафтопродукту з-за кордону. Через 10 років Україна повинна себе самостійно забезпечувати газом власного видобутку. Для цього ми повинні змінити податкову політику в сфері енергетики. Нова енергетична стратегія, розроблена українськими науковцями спільно з іноземними спеціалістами, має поліпшити процес використання наявних енергоресурсів, зокрема допомогти налагодити видобуток газу на території держави. Особливу увагу голова уряду приділив ціні на блакитне паливо, яка попри всі обіцянки політиків коливається в межах від 250 до 270 доларів. Тому я можу ще раз просто повторити свій заклик, так само, який був зроблений з трибуни парламенту, що якщо не буде 150, а буде 250, як вона є, то я прошу 100 доларів компенсувати, це якраз мільярд доларів. Ну, щоб воно, коли говориш в парламенті, щоб за слова свої відповідати. Стосовно ж податків, власники спільних договорів вугілєводобувних підприємств сплачуватимуть 70% з прибутку, а ті компанії, що особисто займаються розробкою надр, користуватимуться пільгами. Саме це і дозволить збільшити обсяг видобутку українського газу. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Мікрорайон Матвіївка має шанс перетворитися на перлину Миколаєва. Міська влада впритул підійшла до вирішення нагальних питань місцевих жителів. Ремонт доріг, реставрація дитячого садочку та кронування старих дерев. І це далеко не повний перелік проблем, із якими незабаром обіцяють впоратися представники міської влади. Матвіївський дитячий садок номер 99 функціонує із 1974 року. Його було розраховано на 500 дітей, але зараз навчальний заклад в змозі охопити менше половини від цієї кількості. Саме тому із міського бюджету були виділені кошти на ремонт трьох приміщень, які понад 20 років знаходилися в аварійному стані. Металопластикові вікна, імпортна сантехніка, теплоізоляція та нові меблі. Все до 1 вересня вже буде у групах. Хоча на цьому проблеми навчального закладу не закінчуються. Обіцяють нам, що зроблять, благоустроять територію дитячого саду, дорожки нам зроблять, так як представляють большую, ну, ж видите, как в каком состоянии. Так что ждем и надеемся, что будет все хорошо. Ще одна проблема для мешканців багатоповерхівок – старі тополі. У радянські часи тут висаджували їх сотнями, аби захистити тоді ще селище від вітрів.
Проте зараз вони стали серйозною загрозою. Під час спілкування Юрія Гранатурова із мешканцями Матвіївки стали відомі і інші проблеми пересічних жителів мікрорайону. Зокрема, необхідний ремонт під'їздів у багатоповерхових будинках, потребують капітального ремонту дороги. Та це питання, запевнив миколаївський міський голова, поступово вирішується. Відтак, за останній місяць підрядники вже зробили понад 2 тисячі квадратних метрів дороги. Це всього дві вулиці, але наступної весни дорожні служби продовжать ремонт і на інших автошляхах. Мы будем поровну, вот сколько заработали, посмотрели, сколько сможем на дороге, мы максимально постарались это сделать, и мы распределили так. Вот в Матвеевке мы каждый год делаем какой-то объем работ, но надо делать немножко получше, вот как положено, с бордюром, со скатом, чтобы как бы не смыло потом и так далее. И мы в этом году впервые имеем подрядчиков несколько, иногородних. Денис Иванов, Антон Небісь, телевизионные новини Миколаївщини. Вранці 9 липня на 209-му кілометрі залізничного перегону Грейгово-Горохівка сталася пожежа локомотиву потягу з сполученням Київ-Миколаїв. Загоряння вчасно було локалізовано, загиблих і постраждалих немає. На місце події було направлено пожежно-рятувальне відділення 16-ї державно-пожежно-рятувальної частини по охороні Жовтневого району. На момент прибуття підрозділу пожежу було локалізовано черговим караулом пожежного потягу «Укрзалізниці». О 8:40 спільними зусиллями пожежу було ліквідовано. Зі сторони железнодорожних путей, зі сторони посадки ми подали ствол «Протекс» з пінообразователем, зі смачувателем для уменьшення кількості теплової енергії, яка впоследствии могла бы произвести дальнейшее возгорание. Продолжалось тушение, вернее охлаждение дизеля тепловоза. По окончанию тепловоз был отбуксирован прибывшим маневровым локомотивом. Потяг «Київ-Миколаїв» через займання тепловозу зупинився за 30 кілометрів від Миколаєва, поблизу села Калинівка. Люди, втомившись чекати в душному потязі, змушені були діставатись до міста власними силами. Ті, у кого такої змоги не було, залишались у вагонах. Одна з його пасажирок, Аліна Попова, розповіла, що всі відчували запах диму і намагались з'ясувати, що трапилось і де вони знаходяться, але пояснень не отримали. Нікакого автобуса. То есть люди остались в поездах с маленькими детьми. Те, кто не может спрыгнуть с вагона на эту насыпь, потому что было слишком высоко, у кого маленькие дети, они остались там ждать, пока их заберут. Внутри вагона жара. За словами Аліни, дістатись до обласного центру пасажирам потягу допомагали деякі мешканці села Калинівка. Її ж з цього населеного пункту додому забрали батьки, як тільки з'ясували, де вона знаходиться. Никакой эвакуации не было, да. Просто все сидели, из-за того, что было жарко, все повыходили на улицу, открыли двери, но никакой паники не поднимали. Просто хотите, идите. Вон люди идут. И вся такая вереница пошла по грунтовой дороге, по пыли, по солнцепеку. Як повідомили у прес-центрі Одеської залізниці, загоряння тепловозу у складі пасажирського поїзда «Київ-Миколаїв» сталося о 7:43. Машиніст тепловозу оперативно замовив пожежний поїзд, який за 20 хвилин прибув зі станції «Миколаїв» на місце події. Постраждалих немає. Причини загорання наразі з'ясовуються. Поїзд номер 121 відправився з перегону о 10:30. Через події було затримано поїзди 121 на 3,5 години та номер 109 Львів-Херсон на 1 годину 55 хвилин. Через займання тепловозу і ліквідацію пожежі поїзд з сполученням Київ-Миколаїв прибув із запізненням на 3,5 години. На жаль, на Миколаївському залізничному вокзалі жодних коментарів щодо цієї ситуації нам отримати не вдалося. Лише черговий по вокзалу повідомила, що цей потяг разом із пасажирами прибув на станцію о 10:50. А от чи отримують пасажири компенсацію за такий форс-мажор – питання відкрите. У прес-центрі Одеської залізниці щодо ймовірних виплат у разі такого випадку відповіли, що такою інформацією не володіють. Тетяна Гуменна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Туристичний сезон у розпалі. Городяни тікають подалі від спеки на курорти, річки або моря. Хтось надає перевагу тревел-компаніям, які надають всім бажаючим відпочити свої послуги. А хтось залюбки подорожує дикарем.
Олександр займається туризмом приблизно 10 років. Це одне з його хобі. Якщо має можливість, завжди на вихідні або у відпустку подорожує дикими місцями України. Для мене можливість перезавантажити думки в голові, відпочити від міста, від цієї спеки, зрештою побути ближче до природи і в компанії таких самих друзів, як я. Для того, щоб займатися туризмом, професійно-непрофесійно, треба, по-перше, мати рюкзак, по-друге, треба мати намет і спальний мішок. Це той мінімум, про який може йти мова. Далі там елементарні речі, типу спортивного одягу або спеціалізованого, наприклад, там термобілизна. Він вважає, що наша країна має чим зацікавити туристів. У цьому сам неодноразово переконався, підкоривши не одну гору Карпат. Є хороші місця, Аківський каньйон, Мегія, ці всі спуски поблизу Южноукраїнська. Я знаю, що там була траса для гірського туризму. Наймасовіші туристичні напливи – це Турція та Єгипет. Звичайно, і ціна на путівки туди найдешевша з усіх закордонних країн. Як зазначає директор туристичного агентства пані Наталія, через непросту ситуацію в країні потік подорожуючих за кордон наполовину зменшився. Заметно спрос упав на ті тури, які стоять по тим же цінам в доларах або в євро. Но когда мы пересчитываем на гривну, они выросли в 3 раза, и наши клиенты, многие отказываются, ищут более экономные, там, где чуть дешевле, чуть экономичнее можно отдыхать. Як показує досвід компанії, заможні люди як подорожували за кордон, так і подорожують. Ціни вдарили по кишеням городян з середньою заробітною платою. Відмовляються туристи відвідувати країни, куди потрібна шенген-віза. Адже для її отримання необхідно витратити багато часу в чергах і не лише у своєму місті. Всі консульства требують дуже багато документів, тому відмовляються в основному від шенгенських країн. Подорожувати та відпочивати треба кожному, навіть не дивлячись на фінансове положення. Завжди можна знайти спосіб провести вихідні або відпустку на природі. Тим більше, Миколаївщина має що показати туристам. Юлія Анісімова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. В галереї мистецтв Чорноморського державного університету відкрилася виставка Тетяни і Катерини Лазаренків. Донька і мати вперше виставили свої роботи. Відвідувачі були приємно вражені і захоплені творчістю талановитої родини. І для Тетяни Лазуренко, і для її доньки Катерини це перша виставка. Знаєте, як нас завжди вчили, треба заробляти, треба родити дітей, треба заробляти стаж, треба і все остальне. Тобто, якби я свою програму виконала. И все, я расслабилась и пошла то, что, как говорится, видно внутри, что-то оно сидело, было, но не позволялось. И тут оно, когда уже еще 2 года после работы, немножко голова освободилась, и раз и заиграла то, что мне как раз и нужно было. Я лично сейчас очень счастлива, довольна. И самое основное, что люди меня поддерживают, мои знакомые, друзья. Когда они видят работы, то они, я по глазам вижу, не обязательно говорить, но по глазам видно, что людям действительно нравится. Для меня это уже как комплимент, и мне очень приятно. Катерина Лазаренко розпочала свій творчий шлях років так у 7. Починала з подарунків, які залюбки малювала рідним на свята і дні народження. Я завжди дарила подарки своїм родственникам і людям, які мені близькі, які мені допомагали по житті. І дуже багато тут, звісно, рисувалось іменно під конкретних людей. Портреты, дедушке я голубей нарисовала, он очень любит голубей. Маме, она любит девушек в платьях, она любит те века, поэтому сожалеет, что она родилась в этом веке. Поэтому я ей возвращаю мысленно немножко в те века. Я находила себя, хочу вам сказать. Когда я занималась у Гурьева, он мне показывал несколько техник. То есть такая, что, говорит, ты должна понять, что твое. Потому что когда я пришла, я вообще ничего не понимала.
Вот. То есть как бы вот сразу, вот первая моя работа, это маки. Вот я пришла домой со своей первой работой уже готовой. То есть это настолько, вот так на одном дыхании эти маки были написаны, что ну, как бы я сама смотрела и сама себе не верила, что это моя работа. Вторая работа, вот пионы, вот висят, в общем-то, это я дочери подарила вторую работу. Так как она у меня тоже творческий человек, то она оценила, конечно, что мама, в общем-то, вот так не занималась. И вдруг вот, ну, вот так вот получилось. У Тетяни сьогодні творчість займає чималу частину життя. І вона не жалкує. Знаходить час, а головне бажання – віддавати захопленню всю себе. Очень большое, очень большое. Вот понимаете, может, нельзя такого говорить, но если прет, вот, понимаете, по-другому, я не могу сказать. Вот я могу за мольбертом простоять целый день, и ничего, и мне нормально. Вот я могу даже вот Катю попросить, чтобы она там даже разогрела там что-то, ну, вот так вот. И это, я считаю, это самое главное, если оно так вот, желание такое. Творческая конкуренция с кем? С моей мамой? Это же мама. Как с ней можно конкурировать? Нет, абсолютно не было такой цели, либо желания. Нет. Просто объединились, потому что, во-первых, интересно не только живопись показать, но и пастель, графику. Всегда как бы, художники выставляют только свои работы и не комбинируют, правильно? Вот. Мы решили, почему бы и нет, почему такой тандем не сделать интересный, творческий, необычный. Мама, дочка, тем более мама только начинает, и, на мой взгляд, уровень у нее не хуже, чем у известных художников. Власне, на цьому в мене все, тож я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. На все доброго та нехай вам щастить. До зустрічі!